Вітаємо! Ви на каналі Krebs Kids, і сьогодні ми розповімо вам більше про автокрісло Cybex Solution ZFX, а також як його встановлювати в автомобілі. Автокрісло Cybex Solution ZFX належить до 2-3 групи автокрісел і розраховане для діток ростом від 100 см до 150 см, приблизно від 3 років до 12 років. Автокрісло в автомобілі встановлюється лише за ходом руху. Основна система кріплення автокрісла – це система ISOFIX. Якщо у вашому автомобілі відсутня система ISOFIX, то ви можете кріпити автокрісло разом з дитиною штатним ременем безпеки автомобіля. Корпус автокрісла створений з спеціального м'якого пластику, щоб амортизувати силу удару при зіткненні. Підголівник автокрісла має 12 положень по висоті. Дана модель регулюється не лише за висотою, але і вшир, що дає можливість швидко і легко підібрати оптимальну ширину та висоту автокрісла саме для вашого малюка. Спинка автокрісла рухома та з'єднана з сидінням і має можливість створювати максимально комфортне для дитини положення. Система вентиляції у корпусі автокрісла дозволить почуватись вашій дитинці комфортно при будь-якій температурі. Захисні накладки Cybex є частиною підголівника та активно направляють голову в безпечне положення під час аварії. Автокрісло Cybex Solution ZFX додатково обладнане бічним захистом LSP System, що підвищує рівень безпеки перевезення дитини в автокріслі. Cybex Solution ZFX створене для того, щоб зростати з вашою дитиною. Це якісне, стильне та надійне німецьке автокрісло групи 2-3. З доступними кольорами автокрісел ви можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання знаходиться в описі під відео.